Загальні економічна та політична криза у державі, девальвація нацвалюти та, як наслідок, зниження ділової активності призвели до занепаду ринку офісної нерухомості України. На сьогодні щонайменше п'ята частина усіх ділових приміщень вільні від орендаторів. На 20% по сравнению с 2013 годом, если говорить про цифры, уменьшился объем ввода новых площадей. Конечно, спрос формирует, собственно, и предложение. В связи с тем, что мы в Украине имеем экономическую рецессию, на этом фоне, конечно, уменьшается бизнес-активность, и компании переезжают из офиса А в класс Б. Например, в классе А вакантность превысила уже 30%, в классе Б чуть больше 20-22%. Економити на будь-чому. Такого принципу сьогодні дотримується більшість підприємців. І офіс компанії не виняток. Головна вимога у пошуці нової робочої локації – якнайменша орендна плата. Заради цього навіть найпрестижніші фірми намагаються утискати розмах своїх кабінетів. Орендодавці своєю чергою, аби не втратити винаймачів, як можуть, покращують умови договорів. У нинішніх умовах доводиться здавати приміщення у 1,5 рази дешевше. Якщо раніше вартість квадратного метру офісу класу А у Києві становила 25-35 доларів на місяць, то зараз ціна впала до 15-20 доларів. Оливи до вогню доливає і загальне погіршення інвестиційного клімату в країні, кажуть гравці ринку. Бо ж у даному випадку принцип «гроші люблять тишу» якнайяскравіше відображає відмову інвесторів вкладати гроші в проблемну країну, та, зокрема, в офісні площі. То есть первое, вот то, что произошло в Украине, да, смена власти и смена режима Януковича, конечно, повлияло положительно. То есть вот на ожидания инвестиционные. То есть, как я сказала, на следующий день я уже получила 2 новых запроса от потенциальных иностранных клиентов. Но вот то, что случилось, скажем, вторжение России и в связи с этим геополитические риски, они как бы, те ожидания инвестиционные, которые могли бы реализоваться и, скажем, привнести в Україну інвестиції, вони їх просто заморозили. Наразі найбільший попит на оренду нових офісів серед компаній IT-сектору, бізнес-послуг та телекомунікацій. Саме вони займають найбільшу частину площ. Утім, пожвавлення ринку упродовж найближчого ділового сезону його гравці не передбачають. Мовляв, усе залежатиме першочергово від політичної ситуації в країні. Тоді і економіка стабілізується, і гроші у підприємців з'являться. Однак до цього моменту може пройти не один місяць чи навіть рік.